Вітаю всіх глядачів телеканалу РТБ. В ефірі програма «Один на один». І сьогодні на студії віце-прем'єр-міністр України Олександр Сич. Доброго вечора. Добрий вечір. Свою поїздку на Рівненщину ви розпочали з Острога, з відвідування Острозької академії. От скажіть, будь ласка, чому саме такий вибір маршруту? Що бачили в Острозі, з ким зустрічалися? Ну, в цьому поєднано декілька моментів. По-перше, зовсім недавно я серед інших актуальних нарад по тих чи інших проблемних питаннях, які проводив, це було питання одне з питань сучасної музейної справи. Інше питання – це книговидання, книгорозповсюдження, стан бібліотек. От. А в Острозі мав можливість подивитися два музеї – краєзнавчий музей. І одночасно поцікавитися проблематика, яка сьогодні існує в життєзабезпеченні музею. Музей книги. Книги для мене – це святиня. Я з дитинства дуже люблю книжки. Дуже багато їх перечитав. От. А взагалі чомусь так в житті сталося, що я в славному місті Острозі так жодного разу і не був. Це при тому, що моя перша вчителька сама з Острога, Анна Леонідівна. Я пам'ятаю з дитинства, це буквально 7 років, що моя перша вчителька з Острога. От мені завжди було цікаво, а який Острог? Я завжди слідкував, як започатковувалася, точніше вже відновлювалася Острозька академія, от, як розвивалася, там, які нюанси відбувалися. Мені було дуже цікаво сьогодні подивитися, багато цікавих речей знав. От, були хороші екскурсанти, які показали музей. Очікування не розчарувало? Ні, абсолютно ні, абсолютно ні. Я вважаю, що збагатив себе. Вдалося поспілкуватися з місцевими сподеями? Так, так. Це було, правда, коротко, я думаю, що в межах півгодини. От, але ми встигли обмінятися думками. Я декілька сказав ключових моментів, як я бачу сьогоднішню ситуацію, як я бачу свої завдання на посаді віце-прем'єра. От, ну, поділився деякими думками актуальними, в свою чергу отримав від них деякі запитання, відповів. Ну, взагалом, я не знаю, як студентам, а мені спілкування сподобалось. Вам було цікаво. Якщо говорити про вищу освіту, такі декілька практичних моментів, цього року розпочинається ЗНО, оцінювання. Чи будуть змінюватися умови вступу до вищих навчальних закладів? Думаю, що по великому рахунку ні. Я кажу по великому рахунку, бо не в питаннях віце-прем'єра керувати тою чи іншою галузю, для того є міністр, він має відповідальність приймати повноваження. От. Але, наскільки я знаю, таких змін не передбачається. Головним аспектом залишається незалежне оцінювання знань. Єдине, це може бути поправка на сьогоднішню ситуацію в Криму, коли будуть кримські діти, які хочуть вступати в українські вищі навчальні заклади, їм треба забезпечити таку можливість. От при проведенні незалежного оцінювання знань вони не зможуть взяти в ньому участь в самому Криму. Якщо не в Криму, вони матимуть можливість взяти таку участь, скажімо, в Херсонській області або на будь-якому пункті проведення тестування в Україні, тільки показавши в паспортну приписку, що ці діти є саме з Криму. Якщо ж і таким чином їм не вдасться, ну, то при самому вступі в університет вони матимуть можливість вчергове ще раз здати незалежне оцінення. От. А окрім цього, інших моментів не буде. Доводиться чути таку думку, що в нас в Україні надто багато вищих навчальних закладів і, ну, колишні там інститути, які були обласними інститутами, нині всі як один стали університетами. Кажуть, що треба скоротити суттєво дуже цю кількість. Чи будете ви цим займатися, чи, можливо, на вашу думку, це має бути якийсь процес такого природнього відбору? Ну, насправді забагато. Насправді забагато, тому що я в статусі ще першого заступника голови Комітету Верховної Ради з питань науки і освіти мав змогу побувати в Чехії. Серед інших питань ми цікавилися питанням організації вищої освіти. Ну, з розрахунку пропорційно на кількість населення, в них в енну кількість разів менше вищих навчальних закладів. Але незважаючи на те, що їх значно менше, тим не менше, вони входять там у рейтингах до чільних переліків, от, і дають набагато якісніші знання. На жаль, наші вищі навчальні заклади навіть найкращі в Україні, от, цим похвалитися не можуть. Тому, очевидно, питання кількості вищих навчальних закладів є. Хто це буде цим займатися? Ми повинні таку справу вирішити не питанням того, хто персонально цим буде займатися, а як це буде врегульовувати закон. На сьогоднішній день у першому читанні прийнятий закон про вищу освіту. Я маю велике переконання, що він буде прийнятий в другому читанні. Зараз іде якраз робота над його удосконаленням між двома читаннями. До речі, зокрема, і особисто до мене звертається багато людей, керівників вузів, там, з академічного середовища, пропонуючи
ті чи інші врахувати ще моменти. Скажімо так, мій хороший товариш, з яким я разом колись вчився, тепер він ректор Прикарпатського університету, він каже: ну, Олександре, добре, в законі передбачено, що ректор обмежений двома термінами. А чому двома термінами не обмежений проректор? А чому двома термінами не обмежений декан? Тому що, каже, насправді вони як ті вічні князьки, і ректору з ними дуже важко працювати. Я кажу: ну ти правий, звичайно, Ігор. Я запропонував Міністерству освіти, я кажу: шановні, от зараз будете працювати разом із Комітетом Верховної Ради з питань науки і освіти над веденням цього законопроекту до другого читання. Будь ласка, рахуйте цей момент. Тому, насправді, питання акредитації вищих навчальних закладів, згідно цього закону, буде покладено на окрему інституцію абсолютно незалежно. І ця Міносвіти. Ні. І ця інституція, відповідно, в такому разі, от з уваги на те, яку матеріально-технічну базу має той чи інший заклад, який він має професорсько-викладацький склад, які фінансово-матеріальні ресурси і багато інших критеріїв, зможе сказати, цей вищий навчальний заклад може дати повноцінну освіту чи не може. Ну, бо дуже часто таке буває, може я трошки так метафорично висловлюся, але ну, заклади, які перебувають ледве що не на підвальному десь приміщенні, ну, надають такі презентабельні спеціальності. Так, ну і звичайно, що називається академіями та університетами. Так. Ви згадали про закон про вищу освіту. Наскільки широкі права автономії він передбачає за вищими навчальними закладами? І от студентське самоврядування, студентство матиме впливи якісь на свого ректора, на навчальні програми? Ну, очевидно, що коли я сьогодні кажу про цей закон, то я можу говорити про ну, такі загальні концептуальні речі, не вдаючись в деталі. Звичайно. От, я думаю, що це найголовніше у законі. Це надання максимальної автономії вищим навчальним закладам. Це перше. І друге, ну, паралельно з наданням такої автономії, це ліквідація надлишкової адміністративної тоталітарної опіки центру над вузом, скажімо, Міністерство освіти над вищим навчальним закладом. Отже, на сьогоднішній день вищий навчальний заклад, згідно цього закону, отримує право на самоврядування у фінансовій сфері, в адміністративній сфері, в будівництві своїх навчальних виховних планів і тому подібне. Відповідно, великий вплив на це буде мати і місцеве, і студентське самоврядування, і академічне самоврядування. Це принципово, тому що якщо ми говоримо про те, що от ми йдемо в Європу, ми хочемо бути причетні до європейської цивілізації, то я колись, коли ще був депутат Верховної Ради, дискутуючи з регіоналами, бо вони свій законопроект намагалися просунути, який закріплював систему адміністративного управління вищою школою. І вони так само казали про те, що ми теж хочемо йти в Європу. Я їм казав, як може йти вперед, прямуючи назад? Як ви можете йти в Європу і казати, що Європа нас прийме системою, яка є неприйнятна для Європи? Європейська система вищої освіти базується на максимальній автономії вищих навчальних закладів. От елементарно навіть надання вчених звань або наукових ступенів. Ну, це надає вищий навчальний заклад. І я знаю, в світі зустрічав людей, ну, наших українців, які свого часу мігрували за кордон, от, і вони, скажімо, спеціально добивалися того, щоб захистити докторську дисертацію, скажімо, там, в Оксфордському чи в Кембриджському університеті. Тому що це престижно. Так, тому що це дуже престижно. І даруйте, не держава потім узаконювала цей ступінь. Університет давав, і він відповідав за якість цього ступеня і цього звання. От я думаю, що ну це очевидно робиться не за один день, тому що якщо нам зараз всім нашим університетам дати право присвоїти наукові ступені вчені звання, то ми будемо мати більше кандидатів наук, докторів наук і професорів, аніж працівників робітничих професій. Але очевидно, треба поступово до цього йти. І я думаю, що ми на правильному шляху, і це найголовніше, що буде. Тобто, щодо вашого питання, я думаю, що власне студентське самоврядування буде мати вагомий вплив на управління вищим навчальним закладом. Окрім освіти, у зоні вашої відповідальності ще медицина, та? І сьогодні ви зустрічалися, наскільки я знаю, з рівненськими медиками. Дозвольте згадати вашу заяву минулого місяця. Ви сказали, що мораторій на закриття закладів здоров'я, охорони здоров'я є хибним і, мовляв, не варто консервувати радянську модель медицини. Що ви мали тоді на увазі? Тобто, що потрібно частину лікарень, поліклінік закрити? Я мав на увазі тільки одне. Щоби право вирішити долю того чи іншого, чи то навчального закладу, чи закладу охорони здоров'я, чи закладу культури, мав засновник. А таким засновником, як правило, є громада. Скажімо,
Даруйте, я декілька разів повертаюся до цього питання. Свого часу, коли я був депутатом Верховної Ради, я, відповідно, як освітянин, обстоював права освітянських закладів і боровся проти так званої горизвісної оптимізації, коли повально, і за те, що були там величезні дірки в бюджеті, намагався все повально позакривати. Але я це питання ставив інакшим чином. Згідно Конституції України і Закону про місцеве самоврядування, превентивне право вирішувати, що робити з навчальним закладом, має право громада. Якщо, скажімо, обласна рада, районна рада, міська рада чи селищна рада є засновником школи чи вищого навчального закладу, то саме вона, і згідно закону, і згідно логіки, має вирішити, що з ним робити. Те саме стосується і охорони здоров'я, те саме стосується інших бюджетних закладів. От. Але уявіть собі ситуацію, коли вважаю, що на хвилі популізму, в перші дні після 22 лютого, коли там деко багато законів приймалися прямо з голосу, один з депутатів, не буду називати прізвища, подав законопроект заборонити реформування і реорганізацію. Ну, даруйте, реорганізацію. У вас, скажімо, є якийсь заклад охорони здоров'я, який на сьогоднішній день стоїть порожній, не використовується. От. Ваша міська там чи обласна рада прийняла рішення, як його можна реорганізувати. Вкладає власні гроші, можливо, домовилися з інвестором, можливо, скажімо, виграли якийсь європейський грант. А тут раз є закон, забороняє це робити. Що робити? Зрештою, цей закон є антиконституційним і суперечить закону про місцеве самоврядування. Як можна заборонити власникові органові місцевого самоврядування реформувати належний йому заклад? Тому я мав тільки це на увазі. Не забороняти реорганізовувати, а дати повноцінне право місцевій раді приймати рішення, що з ним робити. Тобто громада понад усе має вирішувати. Звичайно, що так. Взагалі надання максимальних прав громад органам місцевого самоврядування – це той правильний шлях, до якого ми сьогодні повинні йти. Максимально децентралізувати владу в Україні. Максимально розвантажити від зайвої опіки органів, вищих органів державної влади над місцевим органом державної влади. Тільки такий шлях. Ми навіть сьогодні, коли спілкувалися про охорону здоров'я, то казали про те, що ну, до якого питання не візьмися, місцевим органам на всіх краще видно, як використовують ті мізерні кошти, які сьогодні є. Ми навіть не будемо говорити про якісь додаткові вливання коштів, а говоримо про оперативне і правильне і доцільне використання тих коштів, що є. Так органи місцевого самоврядування краще видно. Скажемо, ремарку. От завжди прошу. Казали, якщо стосовно повноважень місцевої влади, що от зараз почнеться зловживання, що тільки дай от владу на місця, десь в райони, от вони там почнуть щось крутити і всіляко наживатися на цьому. Хто буде контролювати ці грошові потоки? Ну, які б там вони не були, насправді. Ми зараз зачіпаємо питання значно масштабніше. Питання взагалі реформування системи влади в Україні. Кабінет міністрів України сьогодні вже прийняв концепцію реформування системи місцевого самоврядування. Ця концепція подана до Верховної Ради, і я маю велике сподівання, що вона буде прийнята. Суть у чому? Суть у тому, що будуть скасовані районні і обласні державні адміністрації, а натомість, як це було до 1997 року, районні і обласні ради матимуть право утворити виконавчі комітети. І це буде логічно. Тому що ми навіть сьогодні так само спілкувалися. Люди обрали депутатів. Депутати мають вирішити місцеві проблеми. А як вони їх можуть вирішити, не маючи повноважень і не маючи ресурсів? Я сам був головою обласної ради. Обласна рада приймає рішення одне. Обласна адміністрація, яка підпорядкована по вертикалі президентові, не хоче це рішення виконувати. І обласна рада майже ніякого впливу не має. Тобто це нелогічно, коли рішення приймає один орган, а інший орган хоче виконує, хоче не виконує, і він не підзвітний цьому органові. Тому, власне, якщо місцеві органи самоврядування будуть мати виконавчі комітети, а до виконавчих комітетів буде змінена і податкова система, фіскальна система, і частина податків буде залишатися на місцях, і буде можливість вводити нові податки для реалізації власних повноважень, тоді, власне, вся відповідальність, хто буде контролювати? Рада буде контролювати. Якщо обласна рада чи районна рада сформувала виконавчий комітет, і виконавчий комітет має ці повноваження, про які ми говоримо, скажімо, навіть в ті ж закупівлі медичної апаратури там, чи комп'ютерів для шкіл, чи чогось іншого. Якщо виконавчий комітет неправильно потратив кошти, то рада каже, ходіть сюди, і зразу питають, як він потратив ці кошти. А відомити правильніше є, коли, скажімо, комп'ютери для всіх шкіл України закуповувалися тільки Міністерством освіти. І пам'ятаю, що коли я був депутатом Верховної Ради, і ми на комітеті аналізували, скільки було зловживань, або скільки було неправильного підбору модифікацій комп'ютерів і кількості комп'ютерів, тому що ну, не можна з Києва бачити все. Так само, коли ми говоримо сьогодні про великі корупційні схеми в охороні здоров'я, а вони є, на превеликий жаль, і сьогодні, скажімо, ну, чи не найбільше зловживань
поряд з продажем зброї, наркотиків, це є зловживання в системі охорони здоров'я, бо торгівля ліками – це така ж сама прибуткова справа. От. То максимально децентралізувати закупівлі, які здійснили Міністерство охорони здоров'я, опустити ці речі на місця, а на місцях легше контролювати, що саме потрібно, в яких кількостях потрібно, і по якій саме рецептурі. Наглядач з Києва не потрібен буде. Буде трошки до інших тем. Наша держава не стоїть перед надзвичайно серйозними викликами. Маємо окупований Росією Крим, маємо ситуацію на сході нашої держави, яка постійно розхитується. Справа, однак, тут не обмежується силовими акціями. Нині спостерігаємо повномасштабну інформаційну війну, яку розв'язала Росія проти нашої держави. Наскільки успішно ми протистоїмо цим атакам, на вашу думку? Не дуже успішно. Інформаційним, я маю на увазі. Не дуже успішно, тому що насправді довший час. Я навіть можу сказати інакше. Мені здається, що протягом всіх років незалежності Росія не залишала ідеї тим чи іншим чином повернути назад Україну в своє імперське чи постімперське чи неоімперське лоно, прив'язати її до своєї, як мінімум, зовнішньої політики. От. І російські політики завжди розглядали незалежність України як якесь, як вони кажуть, недорозуміння. От. Тому весь час, за всі роки незалежності, думаю, що готувалася агресія Україні, проти України, але особливо предметом готувалася за час перебування на посаді президента Віктора Януковича. Під час цієї підготовки цілеспрямовно нищилась українська армія, Українська служба безпеки, український інформаційний простір. Даруйте, я часто вживаю цей метафоричний вираз, але на сьогоднішній день інформаційна безпека України – це дуже і дуже продірявлений щит, крізь який проникає будь-який антиукраїнський, антидержавний сепаратистський продукт. І це появилось не сьогодні. Ну, що ми хочемо, якщо... А що робити? От щит дірявий. Як його залатати? Принаймні, на швидкоруч, принаймні? Дві речі. Перша річ – це оперативно вже вживати якихось заходів. І річ другий – закладати концептуальні основи того, як правильно має бути. Щодо елементарних заходів. Як віце-прем'єр, я декілька разів зібрав у себе нараду відповідальних людей, тому що у нас є ряд державних інституцій, відповідальних за ведення інформаційної політики, але їхні дії не скоординовані. Скажімо, є Держкомтелерадіо, є Національна рада з питань телебачення і радіомовлення, є агенція «Укрінформ», є перший національний канал телебачення, є «Украрадіо», є ретрансляційна система РТР, ну і так далі. І кожен по-своєму робить. От постало питання про те, що навіть від органів державної влади немає єдиного меседжу, який би отримало українське суспільство. От ми прийняли рішення на базі «Укрінформу» створити інформаційну аналітичну службу, яка би оперативно збирала інформацію від державних органів, обробляла її і посилала суспільству, по-перше. По-друге, не тільки суспільству, але знайти технічні можливості і ретранслювати наш сигнал і на Крим, і по можливості на Росію, і по можливості на інші країни, щоб інші країни відчували не тільки російську інтерпретацію подій, але бачили українську інтерпретацію. І, до речі, в цьому випадку мав цікаву розмову із президентом Європейської спілки мовлення, до якої входить, в тому числі, і Україна, зокрема, перший український канал, і попросив з розумінням поставитись до наших питань. А, зокрема, нам вигідно бути в цій системі, тому що ми даємо їм продукт, і цей продукт має поширення в країнах Європи. В той час ми заборгували багато коштів до цього часу. Я пообіцяв, кажу, ми рано чи пізно відемо ці проблеми, ми повернемо наші борги. Але нам сьогодні вигідно бути з вами. А ви, будь ласка, допоможіть, тому що насправді це йде цивілізаційна боротьба. Це не є протистояння регіональне України і Росії. Це насправді є далеко йдучі геополітичні плани Росії. Росія хоче повернути собі статус наддержави. Росія хоче повернути світ до двополісності. Хоче знову ж таки повернути світ, ну я не знаю, напевно, вже навіть не до третьої, бо спеціалісти кажуть, що холодна війна це справді і була, третя світова війна. А увернути світ в четверту світову війну. І тому те, що сьогодні робить Росія по відношенню до України, це не є регіональний конфлікт, це конфлікт геополітичного значення. Але, власне, те, що стосується інформаційної війни. Отже, якщо мова йде про координацію, то, власне, ми про це говорили. А ще говорили про інше, що сьогодні ті не на 90% засобів масової інформації є недержавні. От, власне, як це впливати, відміна від Росії, де все контролюється Кремлем. Як впливати на них?
коли дуже часто вони ретранслюють точку зору не державницьку, не соборницьку, а ретранслюють події через призму зору свого власника. А ця точка зору далеко не завжди є державницькою. Отже, повинні включатися можливості ліцензування, контролю, суду і тому подібне. І про це так само ми говорили. А тим більше, коли були випадки, що керівники обласних державних телерадіокомпаній, типу вашої, дозволяли собі, будучи державними, посилати меседж і сигнал антидержавний. І так само довелося давати оперативні доручення МВС, Служби безпеки, усунути їх від посад. І такі були усунуті в Луганській області, в Сумській, в Миколаївській області. Тобто є ціла система заходів, які треба робити вже. Але є інші питання. Є розбудова далеко йдучої інформаційної політики. Скажімо, якщо сьогодні на українському ринку книги, напевно про це всі знають, 80% книги російської, навіть не російськомовної, а виробленої в Росії, з антиукраїнським змістом, з антиморальним змістом, то про що ми кажемо? Якщо сьогодні на радіо тільки 5% української музики, то про що ми кажемо? Якщо сьогодні, я не кажу навіть в Луганську, в Харкові чи в Одесі, а в Рівному, в Франківську, у Львові, подивись на газетну розкладку, і серед 20 газет одна-дві українські, то про що ми кажемо? Я вже не кажу про те, що абсолютно недумана проблема переслідування якихось російськомовних. Але я кажу про заполонювання українського інформаційного простору антиукраїнським, антидержавницьким і сепаратистським продуктом. А що ми тоді нарікаємо на наших громадян України, які були в Криму, які сьогодні є там в Харкові, в Донецьку, в Луганську, що вони піддаються на агітацію озброєних терористичних банд? Диверсійних, ну навіть не терористичних, терористичних диверсійних банд. Вони відповідно оброблені, ментально оброблені, культурно оброблені, вони легко на це піддаються. Добре, от ви згадали цих громадян на сході, українців на сході, в східних регіонах. В останній час лунає гасло «почути схід», так? Ну, а власне, що ми від них чуємо? Це перше – федералізація, друге – державний статус російської мови. На основі чого тут вести якийсь діалог? Це називається не почути схід, це хіба називається почути шантаж. Ми його почули. Це і шантаж. Тобто питання федералізації, питання обов'язкової другої російської державної мови, це питання навічно прив'язати, як я вже казав, Україну до російського воза політики. Тому що це буде той момент, через який російське керівництво завжди зможе шантажувати Україну. Оце означає, що їх почути. На мою думку, і це інше дуже важливе питання, і в моїй діяльності як віце-прем'єра, це збалансована, зважна етно-національна політика. І з цією метою сьогодні при Кабінеті міністрів створюється посада уповноваженого в справах національної політики. І з цією метою сьогодні створюється Рада національних меншин. З цією метою я при собі, як віце-прем'єру, створив експертну раду, до якої входять і представники, але це експерти з іменем, з науковим іменем, от, в тому числі і неукраїнські етнічні. І разом з ними радимося, як таку збалансовану політику будувати. Насправді проблема в чому полягає, якщо, звичайно, немає спекуляції. Проблема полягає в психології недовір'я, яка залишилася ще із совєтських часів, яка залишилася ще від совєтського принципу політики «поділяй і володарюй». І на сьогоднішній день, якщо українська нація, яка багато сотень років боролась за те, щоб мати право на власну державу, і в цій державі найкраще себе самозреалізувати і зберегти, а отже зберегти мову, культуру, традицію, то намагання зберегти себе інші національні меншини трактують як посягання на їхні права і небезпека їхнім правам. З іншого боку, цілком нормальне бажання національних меншин так само зреалізувати себе на українській землі, зберегти свою мову, культуру, традицію, дуже часто ми сприймаємо як натяк на сепаратизм. І зараз, якщо повторюю ще раз, не спекулювати на цій проблемі, то найголовніше – подолати бар'єр недовір'я. Зрозуміти, що ніхто нікому не загрожує. І повне право української нації на самореалізацію, і повне право кожної національної меншини на самореалізацію – це просто право на самореалізацію, яке базується на однаковій довірі і любові, і беззаперечному признанню суверенної української держави. Добре, ну тут, мабуть, має бути якась дискусія, так? Треба пояснювати людям на Сході, наскільки цей час може затягнутися. І як от вибити підтримку з-під ніг диверсантів? До речі, цікаво, ще одну тезку. Цікава річ.
Я вирішив зустрітися, треба ж, щоб влада була відкрита, прозора, близька до громадянського суспільства. Вирішив зустрітися із представниками громадської організації, було десь близько 130 представників. У нас бесіда тривала 4 години. От, найрізноманітніші питання. Що мені дуже зацікавило, коли було дуже багато представників національних меншин, їхніх громадських організацій. Мене зацікавило, коли один із таких представників, якогось кавказького народу, навіть не росіян, от сказав, що ну, нам потрібна російська мова як мова міжнаціонального спілкування. І я намагаюся йому логічно пояснити, я не розумію вас. Я розумію, коли російська мова була мовою міжнаціонального спілкування в часи СССР. Бо тоді Росія була домінуючою державою, це була імперія, яка домінувала над колоніями. Закономірно, що імперія хоче, щоб її мова була інтегруючою мовою для імперії. Чому в Україні російська мова має бути мовою міжнаціонального спілкування? Адже логічно, що в Україні інтегруючим чинником, інтегруючою мовою була українська мова, а не російська. І він мені не міг щоб відповісти. А тим більше я кажу, а я не розумію, чому ви обстоюєте не мову свою, а російську. Тобто, зрозумієте, є дуже часто багато стереотипів, от, які тянуться з нами вже більше 20 років, і ми їх не подолали. Але їх треба долати, знову ж таки, можливо, через отаку навіть деколи і наукову дискусію. Не через образи, не через несприйняття, а через докази. Ну, правда, докази, аргументи можуть звучати тоді, коли хтось хоче чути. Це точно. Програма закінчиться. Дозвольте особисте запитання. Прошу. Можливо, не всі глядачі знають, що пан Олександр, він наш земляк, уродженець Рокитнівського району. Після закінчення школи, якщо я не помиляюсь, ви майже все життя або вчилися, або працювали на Івано-Франківщині, так? Я після закінчення школи, ну, я сам з села Дерті Рокитнівського району. Після закінчення школи я вступив на навчання до Івано-Франківського педагогічного інституту. Потім повернувся назад. До речі, якраз в лиховісні часи Чорнобильської аварії, з приводу, до речі, якої я і зібрав нараду медичних працівників, щоб обговорити проблеми медичного забезпечення людей, які постраждали від Чорнобильської катастрофи, от, то я тоді повернувся назад, працював в районі, в селі Кам'яному. От, тоді ж, до речі, не знаючи про те, що відбувалося, але за наказом тодішнього керівництва і грою зірниця займався з дітьми, по лісу бігав, це коли радіація зашкалювала, і водив їх в трудові загони, знову ж таки, коли радіація зашкалювала під пекучим сонцем сапати буряк, а потім в нагороду, в туристичні походи, розумієте, засмати на сонці, купатися в річці. Ну, це ще одна ілюстрація того, наскільки це була злочинна система. От. Після того я пішов до армії, відслуживши в армії, вже повернувся на Прикарпаття, і практично весь час був на Прикарпатті. Сьогодні мені, звичайно, що приємно в такому статусі повернутися на Рівненщину. До речі, це моя перша робоча поїздка в статусі віце-прем'єр-міністра України. Символічно, що, по-перше, я її присвятив вирішенню проблем, пов'язаних з Чорнобильською катастрофою. І символічно, що саме на Рівненщині, бо хотілося для своєї малої батьківщини щось корисного зробити. Що ж, дякую вам за ці слова, дякую за розмову. Нагадаю нашим глядачам, що з нами в студії був віце-прем'єр-міністр України Олександр Сечин. До побачення. Дякую, до побачення. І хай вам щастить всім вашим родинам, дорогі мої земляки. Всього найкращого.